Вівторок, 25 червня, час на медня на телеканалі «Єй-Волинь». У студії для вас сьогодні працює журналіст Олена Чернуха, тож радо вітаю усіх, хто разом цієї пори з суспільним телебаченням Волині. З 1 липня на Волині запрацює мобільна група поліції протидії домашньому насильству. Повідомили темі дня у секторі зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Волинській області. Поліцейську мережу «Поліна» Міністерство внутрішніх справ України запровадило 2 роки тому у червні 2017 року. Вона уже працює в кількох областях. Що таке домашнє насильство? Чи є воно актуальним? Як йому протидіяти? Та куди звертатися за допомогою? Усі подробиці сьогодні ввечері у темі дня, тож не перемикайте, аби дізнатися про головне з перших уст. Раду представляю мою співрозмовницю. Це Олена Вихор, завідувачка сектору запобігання домашньому насильству, управління протидії торгівлі людьми та запобігання домашньому насильству Міністерства соціальної політики України. Вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора. Нагадаю глядачам, що онлайн тему дня ви можете дивитися на нашому офіційному сайті телеканалу UA-Волинь, а також на офіційній сторінці телеканалу UA-Волинь у мережі Facebook. Якщо говорити про насильство в сім'ї, пані Олена, хто може стати загалом потенційною жертвою? Йдеться про, зокрема, це можуть бути діти, жінки, чоловіки, молодь. Загалом, хто в групі ризику? Якщо ми будемо говорити про тему домашнього насильства, а це якраз і є актуальна тема сьогоднішньої нашої розмови, то постраждалими особами можуть бути будь-хто. Будь-хто. Це і чоловіки, і жінки, і діти. Ну, скажімо так, тут немає таких розмежувань ні вікових, ні статевих. На жаль, ця проблематика є дійсно актуальною. Скажіть, будь ласка, загалом, які ознаки того, що проти певної особи, от, власне, вчиняють насильство? Ну, якщо говорити про те, які є ознаки, ну, то, напевно, треба нам спочатку озвучити, які є, ну, взагалі, що таке домашнє насильство. Домашнє насильство – це система таких, ну, систематичних впливів, скажімо так. Це і залякування, це і нанесення тяжких, ну, побоїв, скажімо так, це і ушкоджень певних середньої тяжкості, ну взагалі, це і словесні образи, це і відсутність, скажімо так, потрапляння до житла, це і відсутність, якщо ми говоримо про економічну форму насильства, це відсутність коштів, неможливість отримати елементарних, скажімо так, побутових тих умов або, ну, елементарних речей, на які людина може претендувати. Тобто це відсутність харчів, не дають гроші на елементарні речі, скажімо так. Скажіть, будь ласка, загалом, які розрізняють форми насильства? Ну, на сьогоднішній день, відповідно до закону України про запобігання та протидії домашнього насильства, є 4 форми домашнього насильства. Це, в першу чергу, фізичне насильство, сексуальне насильство, психологічне насильство і економічне насильство. Але якщо говорити про, ну, взагалі таку чисту форму насильства, як такої, не можна першочергово, ну, скажімо так, вирізнити, що особа зазнала тільки фізичного насильства. Бо де є фізичне насильство, там 90% воно супроводжується психологічним насильством. Психологічне насильство так само тісно переплітається з економічним. Це, знову ж таки, як я вже казала, відсутність коштів на елементарні побутові потреби особи. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про наш регіон Волинь, чи актуальна проблема насильства в сім'ї в нашому регіоні і чому, на вашу думку? Ну, Міністерство соціальної політики є загальнодержавний координатор в даному питанні. І говорити сьогодні про актуальність тематики домашнього насильства для Волині можна говорити в цілому, адже дана проблема є актуальна в цілому для України. Ніхто не може, скажімо так, ну, бути, ну, якби застрахованим від того, аби не потрапити в таку ситуацію. Бо життя дуже часто вносить корективи. І в залежності від того, наскільки людина є обізнаною про заходи, як запобігти, як попередити, як не стати жертвою домашнього насильства, як не стати постраждалою особою. Відповідно, від того буде залежати, ну, наскільки людина буде захищеною.
Превентивні заходи. Мінсоцполітики, як я вже казала, головний координатор, дуже багато працюємо над таким правовим аспектом для того, аби, по-перше, допомогти регіонам в розбудові такої чіткої стратегії і націлювання на превентивних заходах, націлювання на тому, як допомогти людям. Ну і націлювання, в першу чергу, на проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи. Адже попередження, воно завжди, скажімо так, є важливішим акцентом. Адже якщо людина буде знати, які такі превентивні заходи вона може і сама вживати, і плюс ми будемо говорити ще про суб'єктів механізму взаємодії, адже відповідно до 658 постанови Кабінету міністрів чітко визначений спектр державних служб, державних інституцій, які зобов'язані працювати в даному напрямку. Це, в першу чергу, є органи місцевого самоврядування, адже в кожному регіоні на рівні заступника голови обласної державної адміністрації визначено персональну відповідальну особу. Відповідно до, як я вже казала, до Закону України про запобігання та протидії домашньому насильству, в районних державних адміністраціях так само має бути визначена персонально відповідальна особа на рівні заступника голови районної державної адміністрації, на рівні міського голови заступник так само визначається. Ну і вже далі йдемо. ОТГ, враховуючи децентралізацію, і плюс особливу увагу хотілося би звернути на сільських селищних голів. Адже саме вони на місцях, в селах, несуть персональну відповідальність. І саме вони зобов'язані впродовж однієї доби, після факту виявлення таких фактів про домашнє насильство, вони зобов'язані повідомляти органи поліції. Далі, що стосується, як я вже казала, механізму суб'єктів механізму взаємодії, то тут такі, знаєте, має бути такий тандем. Це в першу чергу органи соціального захисту населення, органи поліції, служба у справах дітей, центри соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, охорона здоров'я, адже постраждалі особи можуть звертатися за медичними послугами. Це і управління освіти, бо вони якраз можуть виявити діток, які є постраждалими особами. Ну і вже далі йдуть і центри безоплатної правової допомоги. Тобто це оці інституції, які, власне, працюють над протидією домашньому насильству, чи вже коли виявили запобігти? Тут же, так як я вже казала, тут же йде комплекс. Тобто превентивні заходи, протидія домашньому насильству, вона переплітається із вже безпосереднім наданням допомоги. Адже якщо ми говоримо про категорію осіб, які постраждали від домашнього насильства, то відповідно до закону вже на сьогоднішній час, візьмемо, наприклад, дітей. Дитина, яка постраждала від домашнього насильства, це не тільки та дитина, яка зазнала безпосереднього насильства над собою, але це є та дитина, яка стала вже свідком. Тобто, як бачимо, що суб'єкти механізму взаємодії, вони і психологічну повинні допомогу надавати, і соціальна допомога, і медична за потреби надається. Тобто тут є дуже широкий спектр. З ким і хто повинен співпрацювати з держструктур та громадського сектору, аби зменшити ризики виявлення домашнього насильства? Загалом, які органи та установи на Волині, на які органи і установи на Волині покладаються саме функції і здійснення заходів у сфері запобігання та протидії домашньому насильству? Про це у коментарі темі дня детально розповіла Оксана Гобик, директорка департаменту соціального захисту облдержадміністрації. Так, активно почали працювати з минулого року, оскільки урядом було прийнято ряд розпорядчих документів, законодавчі акти Верховною Радою були прийняті відносно запобігання і протидії насильству і насильству за ознакою статі. Відповідно, ми в області також включаємося в цей процес, у нас є суб'єкти взаємодії. Основний акцент іде на департамент соціального захисту населення, який фактично є організатором загального процесу і роботи. Суб'єктів взаємодії у нас також дуже багато. Не можна не обминути і сказати, що левову частку і допомоги нам надають громадські організації, тобто і Волинські перспективи, і громадська організація «Велес», пан Віктор Вальчук, будемо так казати, і навчає, і допомагає, і сприяє у тому, щоб всі суб'єкти взаємодії активніше працювали. Найкраще, щоб
щоб розказати, це фактично зустрітися з людьми. Тому в районах ця робота розпочалася. Почали збирати людей, розказувати, хто найкраще знає людину, яка може зазнати насильства, або яка сидить в своїй шкарлупі і не може вилізти і розповісти всьому світу, що треба, вона потребує допомоги. Як правило, жінки ховаються, та є окремі випадки, що чоловіки зазнають насильства зі сторони жінок. Всі вікові категорії повинні бути охоплені даним видом соціальної підтримки. Скажу, що робота складна, нова, не все в нас здається і не все, що в нас зроблено так, як би хотілося, тому що для того, щоб максимально надавати допомогу, ми повинні мати заклади, установи, де окремим людям ми повинні надати допомогу. Наразі ми вже розпорядженням голови обласної державної адміністрації в Центрі соціально-психологічної допомоги створили нове відділення «Притулок». Так, реально воно з червня місяця вже офіційно діє, але це де юре, а де-факто, для того, щоб воно запрацювало, ми повинні ще виділити на це кошти. Тому на черговій сесії я буду ініціювати питання від імені обласної державної адміністрації, щоб депутати мали можливість виділити нам додаткове фінансування, щоб ми могли проплатити оренду приміщення і набрати додатково фахівців. Це тема дня на телеканалі «UA-Волинь» про домашнє насильство. Куди звертатися за допомогою, ми говоримо з Оленою Вихор, завідувачкою сектору запобігання домашньому насильству Міністерства соціальної політики України. Продовжуємо далі. От, власне, ми ще не побачили коментар пані Оксани Гобут. Як загалом ці всі установи, на яких покладено власне запобігання протидії домашньому насильству, працюють над тим, аби виявляти постраждалих від сімейного насильства? Чи можливо взагалі це виявити? Чи люди бояться розповідати, приховують через страх? От, власне, що супроводжує, які є ризики і перешкоди? Ну, взагалі, досвід показує про те, що, направду, люди бояться. Люди бояться людського осуду, люди бояться розповісти про себе. Люди бояться визнати, що вони дійсно зазнають форм насильства, як я вже казала, різних форм насильства. Бояться того, що скажуть люди? В першу чергу, осуду людського. Адже, ну, так навіть історично склалося, що, згадаємо українські приказки, б'є, значить, любить. Всі терпіли, я буду терпіти. Ну, але на сьогоднішній день, як я вже попередньо говорила, Міністерство соціальної політики визначило такий напрямок, ну, скажімо так, нульової толерантності до насильства. Ми проводимо різні превентивні заходи. Ми намагаємося донести громадськості про те, що терпіти насильство – це вже не модно, терпіти насильство не потрібно. І взагалі потрібно позбуватися оцих таких стереотипів. І на сьогоднішній день починаємо працювати з молоддю, адже саме молоді люди, які в подальшому будуть майбутнім подружжям, майбутніми батьками, вони будуть моделювати свої сім'ї. Їх в першу чергу потрібно навчати тому, що обов'язки не повинні бути, скажімо так, суто чоловічі або суто жіночі. Тільки в тих сім'ях, де обов'язки виконуються спільно і не діляться, як ми кажемо, за гендерною ознакою, відповідно, розуміючи таку проблематику і розуміючи, що насильство це недобре. Я не можу сказати, що терпіти абсолютно не потрібно. Потрібно якомога позбуватися таких, знаєте, проявів і намагатися так само доносити інформацію до своїх близьких, до своїх друзів. І таким чином ми будемо формувати майбутнє нашої України без насильства. Ну, загалом, якщо потерпають від насильства вдома волинянки або волиняни, який алгоритм дій порадити? Власне, куди їм звертатися? Ну, в першу чергу, так як я вже казала, що якщо, наприклад, особи проживають в сільській місцевості, то в першу чергу звернутися до сільського голови. Сільський голова, як координатор, він зобов'язаний повідомити. Якщо ми бачимо, що загрожує, наприклад, події, які відбуваються в сім'ї, вони загрожують, несуть небезпеку здоров'я або життю людини, то, відповідно, враховуючи, що є спеціалізовані заклади, це і притулки для постраждалих осіб. До речі, наскільки я знаю, на Волині вже ніби створений такий притулок. Це і мобільні бригади, до складу яких входять і психологи, і відповідно першу таку якісну допомогу вони надають. І взагалі
Як я вже казала, якщо ми говоримо про сільського голову, то він повинен повідомити в першу чергу ці служби. Ну, а загалом, наприклад, прийшла людина до сільського голови, в нього нарада, уявимо таку ситуацію, або він каже, у мене багато важливіших питань, аніж твоє питання там про домашнє насильство. Можливі такі випадки? Що тоді робити людині? По-перше, сільський голова, розуміючи, що в законі України чітко прописано його обов'язок, а не виконання даної постанови, це вже буде відповідна персональна відповідальність, і вона може бути і адміністративною відповідальністю, це в першу чергу. Звертаюся до сільських голів. А по-друге, по-перше, людині потрібно надати психологічну допомогу. А якщо людина соромиться йти до людей, які, до прикладу, її знають, куди вона може звернутися, наприклад, анонімно, щоб отримати хоча б якусь консультацію? Вона може звернутися на гарячі лінії, вона може звернутися до центрів соціальних служб по телефону. Вона може звернутися в той самий департамент або управління соціального захисту. Тобто через гарячі лінії людина може повідомити про свою проблему. Вже якщо постає питання, що, наприклад, геть людини немає де переночувати, чи можливо, були нанесені побої середньої тяжкості, або взагалі ляписи були такі конкретні, давалися, то людина може звернутися до органів охорони здоров'я для того, щоб скажімо так, поліклініка, ФАПи, для того, щоб їй надали таку першу медичну допомогу. Як часто патрульна поліція Волині виїжджає на виклики щодо домашнього насильства? Скільки їх було цього року у містах та селах області? Та, власне, як працюватимуть патрульні після старту проєкту, мобільних груп «Поліна»? Про це детально темі дня розповіла інспекторка зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Волинської області Ольга Шмігель. 1 січня до 24 червня в місті Луцьку зафіксовано 1157 викликів щодо домашнього насильства. Це приблизно середня кількість на добу 6,6. І в Ковалі 515 викликів. Встановлюються обставини, хто є жертвою, хто вчиняє насильство в сім'ї. Відбираються заяви, пояснення. Більшості випадків з насильством в сім'ї складаються адмінпротоколи з дільничими офіцерами поліції. Виклики повторні бувають досить часто, і поліція, просто приїхавши, склавши адмінпротокол, не завадить домашньому насильству. Це більш треба мати кардинальні дії. Людина, яка жертва, має розуміти, що це її здоров'я, це її життя, і це насильство буде повторюватися. Протокол може це не зупинити. З 1 липня буде їздити мобільна група, проєктом такий є «Поліна». Вона зміниться тим, що просто буде окремий екіпаж, де є дільничий поліцей, які будуть суто їздити не по всі виклики на лінію 102, а суто на виклики, де є насильство в сім'ї. Як ми щойно бачили і чули, за словами Ольги Шмігель, мобільні групи «Поліна» виїжджатимуть на виклики домашнього насильства з таким спеціальним алгоритмом, щоб вирішити проблему домашнього насильства або транства, або принаймні провести профілактику і розмову. Подібні мобільні групи вже діють в кількох областях України. Чи є результати? Чи знайомі ви з ними? Чи спрацював цей проєкт? Говорити про те, наскільки успішно спрацює проєкт, я як представник Міністерства соціальної політики, на сьогоднішній день не беруся. Адже потрібно, щоб вже були такі певні досягнення результати, але про те, що дійсно активізувалася робота в даному напрямку, то це є 100%. І взагалі дуже часто в нас питають, чому саме «Поліна». І ми, коли проводимо координаційні ради, ми коли проводимо зустрічі, коли такі робочі групи із представниками Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, то, ми так само питалися, чому саме «Поліна»? Поліція і насильство. І тут така абревіатура сталася, якраз і назва таких формувань і виникла – формування «Поліна». На сьогоднішній день ми дійсно побачили кількість звернень, які збільшилися як до суб'єктів механізму взаємодії, так і до поліції. З однієї сторони, ми розуміємо, який виклик ми приймаємо, адже це означає, що всі заходи, які ми проводили, превентивні заходи, вони починають вже спрацьовувати на віддачу. А з другої сторони, ми прекрасно розуміємо, що ще наші структури
суб'єкти самі механізму взаємодії ще повністю не готові до, ну скажімо так, до максимального надання такого спектру послуг. Ну а загалом ця допомога таких мобільних груп, іноді просто психологічна, вона може врятувати ситуацію у сім'ї, яка вже власне в кризовому становищі? Ну в першу чергу воно дана така психологічна допомога може не тільки врятувати ситуацію, вона може врятувати життя людини. Адже бувають випадки такі, що особи, які зазнали домашнього насильства, вони, скажімо так, навіть на грані суїцидальних випадків. І саме якісна робота психологів, саме якісна робота соціальних служб, так, соціальних служб, вона якраз і, ну, і скажімо так, є такою першою рятівною. Скільки мобільних груп і спеціальних служб підтримки сімей існує у районах Волині, який у них графік роботи, які послуги вони надають та, власне, де мешканці Волині можуть знайти інформацію про їхню діяльність? Тема дня розпитала телефоном Василя Панчука, директора Волинського обласного центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Подробиці далі у ефірі. Нас 19 мобільних бригад. Графік роботи в кожній індивідуально. Як правило, це 8-годинний робочий день. Є одна цілодобова при обласному ЦСМ. Але вона саме спеціалізується на допомозі учасникам АТО та членам їх сімей. Члени кожної мобільної бригади затверджуються їхнім статутом. Статут мобільної бригади затверджує її засновник. Це органи місцевого самоврядування саме вирішують дане питання на виконання закону України щодо запобігання протидії домашньому насильству. Послуги екстрене втручання саме, послуги допомоги постраждалим від насильства в сім'ї, в залежності від кожного ситуації, яка виникла. Кожен РДА була доручення голови облдержадміністрації розміщувати роботу по мобільних бригадах на місцевому газетах, на стендах інформаційних. Це тема дня на телеканалі «UA Волинь» про домашнє насильство. Куди звертатися за допомогою? Ми говоримо сьогодні ввечері у темі дня. Власне, пані Олена, мене цікавить ще один такий аспект. Буває так, що об'єкт насильства потерпав, повідомив усі відповідні групи, так, була заява в поліції, а потім людина забирає цю заяву, тобто відмовляється від слів, аби зберегти сім'ю і дати шанс, власне, ще раз тій людині, від якої зазнала насильства, але факт насильства згодом повторюється. Чи існує якась, власне, інформаційна пам'ятка для осіб, які страждають від і потерпають від домашнього насильства, і що порадити, власне, як у цій ситуації діяти? Ну, про проведення інформаційної роз'яснювальної роботи, то, відповідно, вже мають працювати наші колеги на місцях. Я знаю, що проводиться багато такої роз'яснювальної роботи. Я знаю, що центри соціальних служб розробили відповідні пам'ятки. Але, напевно, ви, як журналісти, так само можете в даному випадку допомогти. Адже якщо буде створено якомога більше такий цикл передач, інтерв'ювання, проведення різних інформаційних заходів, таким чином люди будуть більше отримувати інформації, будуть знати більше, куди звертатися. Якщо ми говоримо про домашнє насильство, тут є такий важливий аспект, що домашнє насильство – це, скажімо так, система заходів, коли потерпає людина. Ми не говоримо про одинокі випадки, хоча й вони можуть подекуди бути, на жаль, навіть і летальними. Але якщо ми вже говоримо про систему заходів домашнього насильства, то в першу чергу кожна людина повинна пам'ятати, що після гучних скандалів, після гучних, розбірок домашніх, зазвичай настає фаза примирення. І оця фаза є такою, знаєте, вона є такою, вона, як то кажуть, обманчивою може бути. Бо після фази примирення особа, яка вже один раз підняла руку на дружину чи на чоловіка, не є, ніхто не застрахований від того, що вона знову може повторитися. І якщо такі випадки стаються, як тоді захиститися? В першу чергу однозначно на допомогу повинна прийти поліція.
Поліцейські реагують на випадки, вони виїжджають додому, вони проводять і профілактичні бесіди, вони і якщо вже бачать, що кривдник, який вчиняє домашнє насильство, або вони можуть винести зразу обмежувальний припис, це один із заходів, з таких запобіжних заходів. Якщо навіть незважаючи на те, що кривдник може бути власником квартири, але є реальна загроза сім'ї, дітям, то поліцейські виносять відповідний припис, і даний кривдник може бути тимчасово, скажімо так, не виселений ні в якому випадку. Абсолютно воно не впливає на, ну, на процес, скажімо так, оцих відносин власників квартири, все. Але він може бути частково, скажімо так, його можуть забрати просто з тої квартири для того, щоб дружина, діти, наприклад, або інші члени сім'ї перебували в безпеці. Але кажу, це вже аж ніяк не впливає на оці відносини, хто власник квартири, абсолютно не позбавляє можливості права користуватися тою квартирою. Час ефіру добігає, на жаль, кінця, тому на сам кінець коротко. Чому важливо не мовчати, якщо, наприклад, людина або її рідні потерпають від домашнього насильства? По-перше, обов'язково не мовчати, а по-друге, треба знати елементарні такі заходи безпеки. Завжди мають бути, скажімо так, напоготові документи, речі, ключі. Є можливість зробити інші запасні ключі, потрібно це зробити. Обов'язково з сусідами потрібно тримати контакт, і у разі, якщо сусіди чують або лайку, або, відчувається, що є десь бійка якась, обов'язково сусіди повинні втрутитися. Не повинна бути, знаєте, оця така моя хата з краю. Бо за людською байдужістю дуже часто буває так, що людські долі і руйнуються, і, на жаль, маємо такі смертельні випадки. Обов'язково жінка повинна вже наперед, скажімо так, собі знати, де вона, в кого може вона зупинитися, або в знайомих, або в родичів. Якщо ні, відповідно, є соціальні спеціалізовані служби. В першу чергу потрібно ще пам'ятати про власну безпеку і безпеку наших дітей. Адже діти, дивлячись на ті відносини, які є в сім'ї, вони будуть будувати свою майбутню сім'ю. І тому хочеться, щоб дійсно наше майбутнє нашої України було мало нульову толерантність до насильства, були свідомими, були щасливими і дійсно мали гідне життя. Дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, це була тема дня на телеканалі «Волинь» про домашнє насильство. Куди звертатися за допомогою сьогодні у цій студії? Ми говорили з Оленою Вихор, завідувачкою сектору запобігання домашньому насильству Міністерства соціальної політики України. Бережіть себе та рідних. Це була Олена Чернуха у студії телеканалу «Волинь». До зустрічі на Суспільному.